Хочеш розсмішити Бога? Розкажи йому про свої плани. Саме так можна відповісти на ці всі події, які кояться в нашому світі. Хоча нам може здаватися, що саме в наш період часу людство дуже часто зустрічається з бідою. Але це насправді не так. В нашу епоху, а саме в епоху інтернету і можливостям дізнатись любу інформацію в щитані секунди, живеться доволі несолодко. Завдяки інтернету я маю змогу зробити для вас цей випуск, а ви маєте змогу його подивитись. Тому дякую за ваш дорогоцінний час, підписуйтесь на канал та ставте лайк. – 2024 рік підходив кінцю. Я та мій друг вирушили у подорож, де ми провели кілька днів у Вегасі, а потім вирушили до міста Ангелів. Сказати, що я був здивований, це не сказати нічого. Лос-Анджелес, який я бачив у фільмах, і той, який я його уявляв з самого дитинства, виявився зовсім не тим містом. Я дуже сильно засмутився, побачивши, наскільки місто брудне, і тих зомбі, які явно зібрались там не для прибирання. В центрі міста, на вікнах будинків та магазинів решітки, безкінечні затори, сміття, одним словом, не те, що я очікував. На наше щастя, досліджуючи це місто, ми відкрили його з іншої сторони. Ми натрапили на райони, де жили люди, які суцільно відрізнялися від того, що ми мали за прикру нагоду бачити раніше. Гарні будинки, рівненько підстрижений газон, чистенькі вулички, місця для дозвілля дітей і поряд океан. В той момент я відчув, що це місто має свій характер, і робити висновки, його не зрозумівши, неправильно. Це дало мені надію, що я все-таки побачу те, що колись з дитинства мріяв побачити, і забіжу наперед. Так, я це побачив. Це місто заслуговує того, щоб його зрозуміли правильно, хоча воно переживає не найкращий період свого часу. Hey babe, I need you to come out here right now. We have a very big problem. What? Holy shit! Oh no! Babe, we gotta go. Oh my god.
No! I'm gonna spray the roof. Please God, save us, save our house, please. Bye. Oh no. Каліфорнійська пожежа розпочалась на початку 2025 року. Вранці 7 січня вогонь розпочався в мальовничому районі Pacific Palisades. У ті дні в Каліфорнії панували сильні вітри Санта-Ана, які зі швидкістю до 130 км на годину сприяли швидкому поширенню вогню. Вогонь швидко поширився на такі райони, як Голлівудські пагорби, потім Ітон, Харст та Лідія. Лос-Анджелес – місто мрій, голлівудського блиску та великих можливостей. Але навіть тут, де здається, що здійснюються всі бажання, природа може жорстоко нагадати про свою владу. Сьоме січня 2025 року стало днем, коли місто ангелів перетворилося на місто попелу. Пожежа, яка почалась в мальовничому районі Pacific Palisades, за лічені години охопила 1000 гектарів, поширюючись на голлівудські пагорби, райони Ітон, Харст та Лідія. З'явилися чутки, що знаменитий надпис «Голлівуд» згорів, але це міф. Завдяки титанічним зусиллям рятувальників символ міста вдалося зберегти. На жаль, понад 12 тисяч гектарів території були знищені, понад 10 тисяч будівель перетворилися на руїни, а 180 тисяч людей змушені були покинути свою домівку. Але що ж стало причиною настільки масштабного лиха? Глобальне потепління, тривала посуха та людська недбалість створили ідеальні умови для катастрофи. Протягом останніх років Каліфорнія страждала від рекордної спеки та нестачі води. Температура в регіоні зросла на 2 градуси, а рівень вологості впав до 5%, перетворюючи рослинність у легкозаймистий матеріал. Вітер Санта-Ана, який дме з пустелі зі швидкістю до 130 км на годину, сприяв миттєвому розповсюдженню вогню, зводячи на нівеч зусилля пожежників. Але є ще один важливий фактор – скорочення бюджету на протипожежні заходи. Мерія міста в 2024 році урізала фінансування служб на 30%, що стало фатальним рішенням. Скорочення торкнулося як і закупівлі нового обладнання, так і кількості пожежних бригад, що працюють у найбільш вразливих районах. Було скасовано закупівлю 20 нових пожежних машин, що мали надійти в депо до кінця 2024 року. Зменшено кількість авіапідтримки на 40%, скорочено бюджет та експлуатацію пожежних гелікоптерів, що значно зменшило ефективність гасіння у важкодоступних районах. Ці скорочення стали однією з головних причин, чому пожежа вийшла з-під контролю так швидко. Місцеві експерти та пожежники попереджали, що подібні заходи можуть мати катастрофічні наслідки, але їхні голоси були
були проігноровані. Тепер мешканці Лос-Анджелесу запитують, хто понесе відповідальність за ці рішення і чи будуть зроблені висновки, щоб уникнути подібних трагедій у майбутньому. Серед тих, хто втратив усе, легендарний актор Ентоні Гопкінс, чий маєток у Малібу був повністю знищений полум'ям. Періс Гілтон, яка розповідала, що втратила не лише свою домівку, а й безцінні спогади дитинства. А Мел Гібсон, стоячи серед руїн свого будинку, сказав журналістам: «Це те, чого не можна уявити навіть у найстрашнішому фільмі». Телеведуча Рікі Лейк, ледве стримуючи сльози, розповіла, що будувала своє життя роками, а вогонь забрав усе за одну ніч. Вона згадує, як у паніці хапала лише найнеобхідніше, не знаючи, чи побачить свій будинок знову. Серед тих, хто залишився без житла, опинився й брат відомого актора Роба Лоу. Роб не лише допоміг своєму братові фінансово, але й прийняв його до свого дому, поділившись всім, чим мав. У такі моменти ми маємо триматися разом, сказав Лоу. Але ця трагедія показала і силу людської єдності. Люди, які ніколи раніше не бачили один одного, тепер працюють пліч-о-пліч. Звичайні жителі, знаменитості, волонтери – всі об'єдналися, щоб допомогти тим, хто втратив в один момент все. Варто відзначити, що люди не залишились сам на сам із бідою. Бейонсе через свій фонд пожертвувала $2,5 мільйона на підтримку сімей. Джеймі Лі Кертіс виділила $1 мільйон для відновлення житла постраждалих. Також на підтримку постраждалих буде організовано благодійний концерт Fire Aid, у якому візьмуть участь Олівія Родріго, Леді Гага, Кеті Перрі, Пінк та Біллі Айліш. Усі зібрані кошти підуть на відбудову міста та допомогу людям, які втратили все. Президент Джо Байден у своєму зверненні пообіцяв, що федеральний уряд покриє 100% витрат на боротьбу з пожежами протягом наступних 180 днів. Але його слова викликали неоднозначну реакцію. Після недавнього жарту під час брифінгу, коли він звернувся до Каміли Гарріс зі словами, цитата: «Пані віце-президентко, я знаю, що вас це безпосередньо стосується, тож підпалюйте». Madam Vice President, I know you're directly affected, so you fire away. Також люди обурені тим, що федеральна допомога не надходить так швидко, як обіцяли. Багато хто порівнює цю ситуацію з підтримкою інших країн, запитуючи, чому мільярди йдуть в Україну, а ми залишаємося без даху над головою. Не обійшлося і без реакції політиків. Консервативний активіст Чарлі Кірк заявив: «Ми відправили $250 мільярдів в Україну, але не можемо забезпечити пожежні служби в Каліфорнії». Дональд Трамп молодший написав у своїх соцмережах: звісно, пожежне управління Лос-Анджелеса пожертвувало купу своїх запасів в Україні. Такі коментарі лише загострили суспільний поділ, що можна зустріти також в соцмережах, в коментарях під тим чи інакшим відео безпосередньо з міста подій. На даний момент Лос-Анджелес оговтується після трагедії. Волонтери, місцеві бізнесмени та звичайні жителі роблять усе можливе, щоб допомогти одне одному. Компанія «Підвішена кава» дозволяє людям оплатити напої для пожежників, які продовжують боротьбу з осередками вогню. Уряд Каліфорнії виділив $2,5 мільярда на відновлення міста. Але чи вистачить цього? Тому що попереду довгий шлях до відбудови. І, як завжди, залишається питання, чи зробить влада висновки з цієї трагедії, і чи знову це буде лише тимчасова реакція. Також важливо зазначити, що ця пожежа стала ще одним нагадуванням про те, наскільки важливо бути готовим до викликів природи та про необхідність інвестицій у превентивні заходи. А що думаєте про цю ситуацію ви? Чи могла влада краще підготуватися, на вашу думку? Напишіть свої думки в коментарях. Також діліться цим відео з друзями, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих і важливих подій.